Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. У студії для вас працюватиму я, ведуча Анастасія Чечко. Пляма від нафтопродуктів на Тернопільському ставі збільшується. Про це нам повідомив начальник екоінспекції Едуард Ференц. Зараз на своїх екранах ви бачите відео, відзняте 23 липня працівниками Держекоінспекції Тернопільської області. Державна екологічна інспекція виїжджала на місце події, відібрали проводи, хоча так візуально видно, що це є забруднення. Порахували збитки, вони, як кажуть, ми порахували на площі 1000 метрів квадратних, така була полосочка довжиною 100 метрів і шириною 1 метр. За це сама методика, яка передбачає нарахування збитків, дозволила нарахувати збитки аж на 11 гривень, це дуже мало. Оце фактично, ми бачили тільки пленочку, яка поверху була, іншого встановити ми не встановили, але ми оформили матеріали і направили їх до міського відділу поліції для того, щоб знайшли винних. Вчора були дощі і опитування свідків, і питалися директора спортивної бази. Вони говорять, що раніше того не було, а зараз вже бачать і можуть констатувати, що із труби з дощової каналізації оці всі нафтопродукти попадають в Тернопільський став. А дощова каналізація, вона йде, фактично, йде одна із вулиці Бродівської, там можуть потрапляти, там і підключені житлові масиви, і промислова зона, і десь, можливо, попадають і дощові стоки від РФДПО. Це відзняте 16 липня. Тоді директор Тернопільської водоспортивної бази Олексій Нижегородов повідомив про плями на Тернопільському ставі. Того ж дня начальник екоінспекції Едуард Ференц зазначив, його фахівці взяли проби води зі ставу на аналіз і видали пропис комунальному підприємству об'єднання парків локалізувати і прибрати пляму. За словами Едуарда Ференца, він звернувся до керівника міського управління житлово-комунального господарства, екології та благоустрою Олега Соколовського. Запропонував створити комісію за участі фахівців і виявити джерела забруднення ставу. Вже неодноразово в Тернопільській міській раді ми надсилали приписи, щоб ті всі дощові каналізації, щоб вони взяли на баланс, виявили власника, знали, хто саме скидає ті дощові каналізації і самі здійснювали за ними контроль. Це мало би здійснювати якесь комунальне підприємство Тернопільської міської ради. І взагалі дощові стоки, які йдуть, це є 4 скиди зі сторони парку Шевченка, це 4 скиди дощових стоків, взагалі не мають без очистки потрапляти в Тернопільський став. Тому що це все, що декларують, що якась розроблена програма, не якась, розроблена програма очистки Тернопільського ставу, будуть запущені там водорослі, фонтани, мікроорганізми, вона ні до чого не приведе, поки ми не забезпечимо або відведемо всі дощові стоки від Тернопільського ставу, або забезпечимо його очистку. Тобто поставимо якісь локальні очисні споруди. Наразі поспілкуватися з начальником житлово-комунального управління Олегом Соколовським нам не вдалося. Керівник прес-служби міськради Мар'яна Зварич повідомила, впродовж дня він перебуває на нарадах, тож коментар пообіцяли надати нашим кореспондентам завтра. Також завтра розпочне роботу комісія за участі фахівців міської ради, Держекоінспекції та комунального підприємства «Тернопільводоканал». Визначатимуть джерела забруднення ставу. Тим часом відходи виробництва Заробинецького спиртзаводу забруднюють річку Гнізна органічними речовинами. Від цього у водоймі гине риба. Як нам повідомив начальник обласної Держекоінспекції Едуард Ференц, це підтвердили результати досліджень води у річці. Можемо констатувати, що ті відходи, якими поливалася земля, вони дійсно з дощом попадали в річку. Відбувається забруднення органічними речовинами річки Гнізна. Там з потічка в річку Гнізна. То ми говоримо, ми посадових осіб до себе будемо викликати, будемо їх притягувати до адміністративної відповідальності, будемо давати припис, щоб більше таких випадків не було. Це вже фактично остатки, ті, що змивалися дощом. Це не є якісь небезпечні забруднюючі речовини, це просто органічні речовини, які попадають в воду і які забирають у воді кисень. Як забирають у воді кисень, це стає причиною того, що риба задихається і спливає наверх. Стосовно ґрунту, то результати аналізів будуть трошки пізніше, після того ми будемо приймати відповідні рішення.
це значить, 11 липня ми повідомляли про те, що Заробинецький спиртзавод вивозить відходи виробництва на землі Новиківської сільської ради Збираського району. Начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц тоді нам повідомив, що ці відходи можуть забруднювати річку Гнізна і що його служба взяла воду на аналізи та зразки ґрунту. Наша знімальна група тоді побувала у двох селах Збираського району, де протікає ця річка. Зараз ви бачите кадри за 11 липня цього року. От ми були на цьому полі, звідки висвітлили. Також наші журналісти поспілкувалися із головою Новиківської сільради та представниками спиртзаводу. Заступник директора Ігор Голяс пояснив, підприємство вивозить відходи лише відповідно до укладених угод. То є заключення, певні висновки зроблені інститутів, що воно не є шкідливе. Це перше. Друге, ми маємо заключені договори з власниками тих площ, на які ми вивозимо. Байкерський мотопробіг «Україна єдина» сьогодні відбувся у Тернополі. 14 байкерів із Тернополя, Львова, Дніпра, Києва, Івано-Франківська та білоруського міста Брест впродовж 30 хвилин перебували на театральному майдані міста і знову вирушили у дорогу. Стартував пробіг в Ужгороді, фініш запланували на острові Хортиця. Байкерський мотопробіг проводять другий рік поспіль, розповідає учасник акції Андрій Довгалюк. Минулого року був перший раз пробний, ну і вже другий рік підряд катаємося нормально. Це не політика, це ж не політика. Це просто мотопробіг за єдність держави. Тут все просто, політики я тут не бачу. Дозволили поїхати? Як вже там? Хто гуляє? Всіх об'єднує одна ціль. Всіх об'єднує одна ціль, щоб не було війни, щоб ми були, як і раніше, цілісною країною, з тими територіями, які в нас забрали. Ми їх повернемо. І показати всій країні, що ми є патріоти. Ми проїдемо через всю країну, об'єднуючи всіх, незважаючи на релігію, які населяють цю країну і хто якою мовою говорить. Ми повністю аполітичні. Ми не ведемося на ці всі рухи, які роблять політики. Ми вважаємо, коли ми разом, ми переможемо. Костянтин Фірсов – білоруський байкер з міста Брест. Проживає в Ужгороді. Пробіг для мене – це спілкування з людьми, відкриття для себе нових міст. І, в принципі, є що подивитися в Україні і ті міста, де я ще не був. Бо, по суті, далі Києва – Маріуполь. В Донецьку також давно був. Ще до того – цирку, який відбувається сьогодні. Після цього вже ніяк не вийшло. В Запоріжжі, Дніпрі також не був. Ну, поки їду. В принципі, теж не був. Ну, якби їду, поки їду. Метою акції є показати, що Україна є єдина. Тобто це є мотопробіг, який починається від Ужгорода і закінчує, ну, і фіналом буде підняття стягу на острові Хортиця, символ козацької слави. Кожна область, кожне місто, вони якби долучаються до цієї акції і показують свою підтримку даного заходу. З Тернополя мотоколона з 14 байкерів вирушила до Хмельницького. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. І на завершення про погоду. До кінця доби на Тернопільщині можливі дощі, подекуди грози і град. Температура повітря до кінця дня знизиться до 20 градусів вище нуля. А якими будуть погодні умови до кінця тижня, розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Найближчі дні погодні умови області будуть доволі таки нестійкими. 25 липня буде хмарно та з проясненнями. Вночі місцями, вдень по всій території короткочасні грозові дощі. Вітер північного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів тепла. День 22-27. 26 числа хмарна погода з проясненнями. Вночі без істотних опадів. Вдень короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі
13-18 градусів тепла, в день стовпчики покажуть нам 24-29. На 27 та 28 липня місцями по області пройдуть короткочасні грозові дощі, лише вночі 28 липня буде без опадів. Температурні показники – вночі 14-19 градусів, в день 26-31 градус тепла. І поки що у мене все. Більше новин дивіться в підсумковому інформаційному випуску о 19 годині. Побачимось!